Вітаю вас. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Депутати Тернопільської обласної ради звернулися до президента України та Верховної Ради з вимогою не запроваджувати ринок землі в Україні та провести референдум. За це звернення проголосували 33 депутати із 40. Не голосували представники фракції «Самопоміч». Як обговорювали питання та чому не всі депутати голосували «за», розповість Богдана Сарабун. Питання про звернення щодо ринку землі депутати розглядають першим. Перед голосуванням його обговорюють. Представник фракції «Самопоміч» Любомир Крупа це звернення не підтримав. «Самопоміч» агітує за цивілізований ринок землі. В цьому зверненні ми цього не побачили. І в такій редакції за це звернення ми голосувати не будемо. Свою позицію висловили депутати й інших фракцій обласної ради. Ми просимо колег пояснити свою позицію в частині тексту, який зараз пропонується. І ми мусимо і зобов'язані голосувати це звернення, тому що цього зараз вимагають наші і ваші, в тому числі, виборці. Не робіть з себе посміховиська. Ми за такий якийсь, ми за такий якийсь. Ми маємо бути єдині в одному. Українець має бути господарем на своїй землі. І більше ніхто. Якщо ми говоримо за прозорий ринок, скажіть, що до цієї пори ми не бачимо того закону виписаного, як він має відбуватися. Всі кажуть, що там десь в інтернеті то написано, то написано, то написано. Як винесуть голосувати, то там буде таке написано, що нам навіть глибоко і не снило. Під час обговорення звернення представник фракції «Самопоміч» Любомир Крупа заявив про порушення від фракції «Свобода». Прошу відреагувати, що серед депутатів сидять чужі люди. Якщо ви перевірите документи, це не є депутати обласної ради. І тому я закликаю вас, правоохоронці, вас, СБУ, вжити відповідні заходи, Служби безпеки України, нехай, якщо так буде краще, відповідних заходів, щоб депутатам не перешкоджали депутатській діяльності. Я оголошую про правопорушення. Мені піти зараз туди, та? Чи як це має бути? Як має відбуватися? Сходіть, сходіть. Куди? Я схожу, Віктор Вікторович. Сходьте, ну я що? Добре. Прошу, наступне... Я бачу, наші колеги депутати підтягуються. Тому ми голосуємо і рішення буде прийнято. Для вас, Любомир Левкович, особисто, я хотів би сказати, що саме ви зараз позорите значок депутата Тернопільської обласної ради. Саме тому, згідно регламенту, у мене є пропозиція проголосувати за мораторій на виступ Любомира Левковича Крупи до кінця каденції. Після обговорення депутати проголосували за звернення. За 33 рішення прийнято. Дякую, колеги. Після голосування Любомир Крупа розповів, чому представники фракції не проголосували за звернення та пояснив свою заяву щодо порушення від «Свободи». Це і моя особиста позиція, і позиція фракції «Самопоміч» в Тернопільській обласній раді, і взагалі фракції «Самопоміч», що ринок землі має бути. Що стосується сьогоднішнього звернення, воно абсолютно не є конструктивне. Це звернення просто все заборонити, продовжити мораторій до 2025 року. Ми розуміємо, що референдум має бути, але має бути компетентний і підготовлений референдум, тому що люди живуть міфами, розуміють, їм завжди кажуть те, що мають 200 тисяч купити тільки в одні руки гектарів, але ми консультувалися і нас запевняли, що саме ці норми, ці застереження будуть зняті по 200 тисяч, тобто він буде адаптований, що тільки українці купляють. Неправильно, коли посторонні люди сидять за робочим місцем депутата. Більше того, якщо депутата немає, то немає права голова фракції, так як було в «Свободі», голосувати за інших депутатів. Це є відео, є підтверджено. І я ж кажу, якщо це питання навіть для «Свободи» чи «Батьківщини», чи, ну, не хочу когось окремо там виокремлювати, але настільки важливе, то чому ви не привезли 100% своїх депутатів, щоб вони сіли тут, висловили свою позицію і сказали, так, ми за заборону, за це звернення.
Представник фракції «Свобода» Олег Саротюк заяву Любомира Крупи прокоментував так. В нас фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Тернопільській обласній раді має 12 депутатів. Ми завжди голосували, голосуємо і будемо голосувати всіх один за відповідні проекти рішень. Ми вважаємо, що і вся позиція, яка сьогодні була висловлена голосуванням, вона буде підкріплена особистими підписами. Всі депутати підпишуться за те, що було проголосовано, що не відповідає їхнім поглядам, загальній позиції. І обласна рада завжди була патріотичною, такою і буде, не дивлячись на окремих діячів, які зокрема, вважаю, що в Україні війна почалася через популізм. Якщо у нас тут є п'ята колона і друзі Путіна і Кремля, це тимчасово. За словами голови обласної ради Віктора Овчарука, завтра депутати поїдуть до Києва, щоб провести під будівлею парламенту виїзну сесію щодо питання про ринок землі. Загалом на сьогоднішній сесії депутати обласної ради розглянули близько 20 питань. Інші перенесли на наступну сесію. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, законопроєкт про обіг землі зареєстрували в парламенті 25 вересня. Подав його до Верховної Ради Кабінет міністрів України. Цей документ передбачає, що ринок землі в Україні має запрацювати з 1 жовтня 2020 року. Депутати Тернопільської облради вже двічі зверталися до президента та парламенту не дозволити продаж землі в Україні. 13 листопада Верховна Рада України погодила в першому читанні законопроєкт, який передбачає скасування мораторію на продаж землі. Про це розповів голова аграрного комітету Верховної Ради Микола Сольський. Того ж дня біля Верховної Ради протестували аграрії. Цього тижня депутати мали розглядати документ у другому читанні. Акція протесту проти ринку землі відбувається під Верховною Радою і сьогодні. Зазначу, 55% жителів Тернопільщини проти продажу землі. Це результати соціологічного дослідження, яке в липні цього року провела Соціологічна асоціація України, повідомив член цієї асоціації Андрій Гірняк. За його словами, опитали 2000 жителів області. Похибка дослідження – 1,7%. Стан 16-річного Богдана та 13-річного Максима, які випали з рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці», стабілізувався. Про це повідомив нейрохірург обласної дитячої лікарні Роман Цагайдак. Із травмованими сьогодні спілкувалася Любов Гадомська. Це хірургічне відділення обласної дитячої лікарні у Тернополі. Тут двоюрідні брати Максим Борсук та Богдан Марценюк проходять курс лікування та реабілітації. Максим розповідає, того дня їхали до друзів у Мусорівці з Баразького району на свято Андрія. Їхав автобусом в Тернопіль з Бараж Мусорівці, село Мусорівці. Десь так годинка шоста він приїхав, ми сіли з друзями і їдемо. Попросив друга, щоб він роздав інтернет, бо треба було відписати. В автобусі взагалі ні одного місця не було. Було тільки одне, і то сіла там одна знайома моя. Ми стали коло дверей з Богданом і стояли так, аж до майже до Тарасівки. Як казали мені друзі, він тільки заїжджав на поворот, і ми випали. Ми взагалі до них не спиралися, ми щось були отаково від дверей. Прийшли до тями аж в лікарні. Я пам'ятаю так само, як ми їхали в автобусі. Автобус був повний, автобус людей. Ми зайшли в самий зал, стали біля дверей, десь отако от було. Зайшли в танки і більше не пам'ятаю, що далі було, як ми випали. Щодня хлопців у лікарні навідує Максимова мама Валентина Борсук. Жінка розповідає про те, що сталося з хлопцями, їй повідомив телефоном незнайомий чоловік. Поступив мені дзвінок, запитали, чи я маю сина Максима, бо мій Максим в лікарні в приймальному відділенні. З Баразької центральної лікарні зробили їм рентген. На знімках сказали, що нічого поганого немає. Поклали нас в травматологічне відділення. Покололи, капали і ранком був консиліум, прийшли лікарі, оглянули дітей і сказали, що потрібно робити в Тернополі знімок голови. Максима поклали в реанімацію з травмою голови, а Богдана поклали в хірургічне відділення. Про те, з якими травмами хлопці поступили до обласної дитячої лікарні і який їх стан сьогодні, розповів дитячий нейрохірург Роман Цагайдак. Вони поступили в важкому, ну, середній стан після такої травми, комбінована травма, ну, закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, є переломи як одного і другого хлопчика. Ну, на час нестабільні. Згідно протоколів проводиться курс лікування приблизно 10-14 днів. Автобус, з якого випали хлопці, належить Збаразькому автотранспортному підприємству. І сьогодні він знаходиться на арешт-майданчику. Про це повідомив начальник обласного управління Укртрансбезпеки Ігор Табака. Сказати точні причини, що стало
привело до такого факту, поки що неможливо, тому що проводять, ведуться слідчі дії, будуть призначені і вже призначені ряд експертиз. Автобус поміщений на штрафний майданчик, де будуть провіряти його технічний стан і безпосередньо стан тих дверей, який був замок. Водій автобуса повинен слідкувати про те, щоб люди не знаходилися біля дверей, тобто щоб люди випадково не відкрили ці двері під час руху. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, цей факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини першої статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу, що спричинило тілесні ушкодження. За це передбачений штраф, виправні роботи або ув'язнення до 6 місяців. Продовження теми дивіться завтра у випусках новин. І це всі новини на цю годину. Наступний інформаційний випуск о 19:00, а також дивіться матеріали на нашому сайті або Facebook-сторінці. До зустрічі!